На полях агрофірми «Дружба» повним ходом іде посівна. До неї тут ретельно готувались і сіють пшеницю кількома способами. В залежності від того, що на полях було до цього. На ділянках, залишених під пар, котрі дають найкращі врожаї зернових, застосовують традиційну сівалку. А ось там, де кілька днів тому прибрали соняшник, використовують ту, яка відразу спушує землю і закопує зерно. Отже, ми по соняшнику сіємо по нульовій технології, так називаємо. Це ходить сівалочка наша, вона зразу після збору соняшнику сіє, прикатує з добривами і здаємо дощику. Вона економить наш час, наші гроші, тому що прибирає такі технології, як дискування і культивація. І просто сіє, зразу прикатує. І головне саме, що не пересушуємо землю. І така робота нині кипить на полях чи не усіх господарств, адже озима пшениця – основна культура в нашому краї. Площа, запланована під вирощування озимини в Покровському районі, в порівнянні з попередньою осінню, не зменшилась. І половина уже засіяна. Під урожай 2019 року сільгосппідприємство Покровського району планує посіяти порядка 27 тисяч гектар озимої пшениці. На сьогоднішній день, ісходя із тяжких погодних умов, тобто відсутствием абсолютно в почві влаги, посівна кампанія не набрала широких масштабів, кожен думає, вирішує по-своєму. Посіяно на сьогоднішній день 11 тисяч гектар озим. При сприятливих погодних умовах озимина сходить трохи більше, аніж через тиждень після висівання. Ідеально, якщо це буде за 60 днів до перших заморозків. Тоді встигне викинути по 3 листочки, а значить набратись достатньо сил для зимівлі. Окрім цього, в Покровському районі уже засіяно 1800 гектарів озимим рапсом. В найближчих планах – висівання жита і ячменя. В розпалі збирання врожаю соняшника. Із 20 тисяч гектарів прибрано уже трохи більше половини. Середня врожайність по району – 18 центнерів з гектару. Разом з тим, кліматичні умови в нашому регіоні стрімко міняються. А це змушує задуматись про вирощування нових культур. Ісходя із сложившейся ситуації, на сьогоднішній день вважаю необхідним приміняти і вже думати о посіві в майбутньому жароустойчивої культури. Це та ж чечевиця, нут, щоб виходити з цієї ситуації. Тому що, ісходя із довгострочних погодних прогнозов идет изменение климата, и надо пересматривать свое отношение к сельскому хозяйству. Также не стоит забывать о том забытом на сегодняшний день и дорогостоящем процессе объекте, это как орошение. Отож, можливо, через кілька років інші культури потіснять з лідерів озиму пшеницю. Поки ж поля в Покровському районі засівають більше, ніж наполовину нею.